Переселенка з Харкова працює тренеркою з фітнесу у Кропивницькому. Вів'єн Синицька разом з родиною приїхала до Кіровоградщини понад 2 місяці тому й одразу почала шукати роботу. Спочатку ми одну групу спробували, зараз вже 3. Здесь такого нет именно бара. Я думаю, ну это интересно. Это вообще сейчас новое направление вообще в фитнесе. Оно немножечко отодвинуло вот что-то, как йога раньше была таким трендовым. Сейчас вот немножечко заменяет. Это смесь. Там идет пилатес, функциональная тренировка, это даже йога, но очень много адаптированных элементов из балета. Заняття Вів'єн проводить ледь не щодня, набрала уже кілька груп. Серед постійних відвідувачів чимало кропивничанок, долучаються і переселенці. Я до Вів'єн, до нашої тренерки, ходила ще у Харків. І коли дізналася, що вона теж переїхала у Кропивницький, я прийшла до неї на заняття. Наше тіло потребує якогось навантаження, щось переключитись на якусь активну діяльність. Це мені дає якусь свободу. Взагалі відчувати тіло, знаходитись тут, в моменті. Заняття для переселенців організували на пільгових умовах, каже засновниця студії Юлія Сідельник. У нас є програма лояльності для вимушених переселенців. Ще в тому місяці, в квітні, ми надавали цілий місяць безкоштовних тренувань. Зараз ми надаємо 2 тижні абсолютно безкоштовних тренувань, а далі йде знижечка, яка буде надаватись. На базі студії проводять і благодійні тренування. Усі виручені кошти направляють на гуманітарну допомогу в Харків. Додаткову інформацію публікують на сторінці фітнес-студії у соцмережах. Аби долучитися до тренувань, можна звернутися за номером телефону, який бачите на екрані. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.